Ви знаєте, що зараз використовують питання тарифів? Ну, вибори ж. Причому, хто використовує питання тарифів? Ті, які підписували з росіянами газовий контракт на $500. Я вже, знаєте, якось заблудився в трьох соснах. Так ми 16 мільярдів доларів втратили на цьому. 16 мільярдів американських доларів. От, тому якщо нам російський «Газпром» поверне 16 мільярдів, і ті люди, які підписували цей контракт, домовляться з Путіним, що вернули 16 мільярдів, ну що, я думаю, що ми частину цих грошей роздамо громадянам країни. Ну, але держава більше не буде дотувати олігархів, які сиділи на газовому бізнесі і заробляли мільярди, і багатих, які платили за тарифи так само, як люди, які не мають грошей. Тобто рішення прийнято наступне: той, хто потребує допомоги держави, той напряму отримує допомогу держави в якості субсидій. Уже підписалося зараз 2,8 мільйона громадян. Не, вибачте, не громадян, а домогосподарств. Це загалом близько 9 мільйонів людей.